Картка Миколаївця – це уніфікований інструмент оплати проїзду у громадському транспорті. Передбачається, що на першому етапі саме вона буде видаватися пільговикам для можливості безготівкової оплати, ну, оплати саме для безкоштовного проїзду. Тому що з 1 серпня законодавством введена саме монетизація пільг, і це один з інструментів такої монетизації. Крім того, це можливість підрахунку пільговиків в електротранспорті, тому що ці дані, які в нас є, вони, як правило, ну, з потолка взяті, і ми точно не знаємо, скільки в нас, ну, користуються, і відповідно менше буде компенсуватися перевізникам відповідно до реальних поїздок, які ці люди використали. Розробники спираються на досвід інших міст України. Ми, коли оголошували про початок конкурсу про дизайн і взагалі концепцію, брали, наприклад, Житомира, вивчали досвід Львова, Києва, і зараз в процесі впровадження, але вони вже далеко попереду, ніж Миколаїв, це Вінниця і Дніпро. Вони займаються також цим питанням, і окрім транспортної функції, передбачається, що карта буде ще мати додаткові соціальні сервіси. Таким чином планують, згодом можна буде з карткою Миколаївця записатися до лікаря, сплатити за комунальні послуги або потрапити до навчального закладу. Вознесенську вони додають додаткову опцію також через карту Вознесенця, що школяр може як пропуск використовувати цю карту для потрапляння в навчальний заклад. У Миколаїві вже є обладнання для щитування карток, 100 валідаторів. Зараз комунальна установа Агенції розвитку Миколаєва оголосила конкурс на кращий дизайн для картки миколаївця. Валентина Гурова, Наталія Забазнова, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.